У Центрі обслуговування платників податків Ужгорода людно. Стартувала деклараційна кампанія 2024, і питань виникає багато. Тож за консультацією ідуть до фахівців, аби уникнути халепи. Якось ужгородець Артем, який займається видавництвом коміксів. Звернувся в тому питанні, що я плачу податки зазвичай, як і всі. І так сталося, що заплатив не на той рахунок. Теж податковий, але по іншому питанню. І мені треба, щоб кошти мені перенесли там, мені треба написати заяву, що кошти перенесли на інший рахунок. А це підприємець з Ужгорода Петро Павлюк. Працює у сфері послуг. Каже, потребує допомоги із подання звітності. Думаю, річну звітність дуже важливо, щоб заплатити податки. Вчасно. Звернулася людина, ми заходимо в електронний кабінет для подачі звітності. Я роз'яснюю, як правильно заповнити, бо звітність подається з наростаючим підсумком, і багатьом підприємцям важко це зробити. Ну і зато ми допомагаємо, ми рахуємо, ми разом з ними звітуємося, і там тільки набагато легше. Особливість деклараційної кампанії, на яку звертають увагу платників податків податківці, це терміни подачі звітності, адже 2024 рік високосний. Саме основне нововведення цього року – це буде те, що звіти перша-друга платники єдиного податку будуть подавати не до 1 березня, а до 29 лютого, бо ми маємо високосний рік. Тому зверніть увагу, що останній строк подачі звітів – не 1 березня, а 29 лютого. А наступного року буде знову 1 березня. Крім того, фахівці нагадують, цьогоріч передбачено 3 основні сесії подачі звітності з визначеними законодавчо термінами. Прохання до платників податків, щоб вони не забули за ці терміни і відповідно своєчасно подавали декларації і розрахунки. Наступає слідуючий серйозний термін подачі звітності – це по 9 лютого, так, і потім по 20 лютого і по 29 лютого. Тобто будуть в цьому році 3 таких основних терміна подачі звітності по тих чи інших видах податків. Платники 3-ї групи, а також податок з доходів фізичних осіб – це серйозна звітність. Вона є об'єднана із звітністю по єдиному соціальному внеску, тобто до пенсійного фонду відрахування, які проходять платежів. Подача буде по 9 лютого. Консультацію з різних питань можна отримати безпосередньо у фахівців Центру обслуговування платників податків, звернутися на гарячу лінію. Також працюють податкові онлайн-сервіси.